Днями працівники пожежно-рятувальної служби зустрічали гостей до Ставищенського районного сектору Головного управління Державної надзвичайної служби України в Київській області. Завітали виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Сергій Кошель та начальник відділу цивільного захисту райдержадміністрації Віталій Коліджанов. Завітали і не з порожніми руками. Вони передали рятувальникам пожежну мотопомпу. Таким чином засвідчили турботу про покращення матеріально-технічного оснащення підрозділу, тим самим створюючи всі умови для швидкого і оперативного реагування на пожежі і надзвичайні ситуації. Очільники запевнили, що і надалі така дієва підтримка матиме своє продовження. Сприятимуть всебічно у придбанні технічних засобів для підвищення рівня боєздатності підрозділу. Вдячність від рятівників адресував начальник районного сектору. Дякуючи керівництву району, особливо виконуючи обов'язки голови адміністрації Сергій Петрович, це питання Віталію Валерійовичу, це питання вирішено на даний час і передано нам для зберігання і використання в надзвичайних ситуаціях мотопомпу для грязної води. Дуже вдячні, будемо використовувати.